Вже з наступного року для молодих хлопців та чоловіків Олександрії, що не мають роботи, з'явиться нова альтернатива. З 1 січня 2014 року Збройні сили України комплектуватимуться лише військовослужбовцями за контрактом. Як це відбуватиметься, безробітним олександрійцям розповіли нещодавно у міськрайонному центрі зайнятості. Військовий комісар Олександрійського військового комісаріату наголосив, що одним із головних чинників, яким приваблює контрактна служба, є стабільне грошове забезпечення. На сьогоднішній день мінімальне грошове забезпечення таких видів Збройних сил, як військово-морські сили, війська спеціального призначення, високомобільні десантні війська, повітряні сили, складає мінімальний від 3 тисяч гривень. Це для рядового складу, який вступає і укладає перший контракт. Від 3 тисяч гривень. Сухопутні війська йде поступове підвищення грошового забезпечення. І з 1 липня 2014 року воно буде таке саме, складати буде від 3 тисяч гривень. З 1 вересня вже підвищено грошове забезпечення військовослужбовцям сухопутних військ на 40%. І складає ще мінімальне від 2 100 гривень. Це мінімальне грошове забезпечення рядового. З 1 січня 2014 року воно вже підвищиться вже на 60% і буде складати мінімальне від 2400. З 1 квітня 2014 воно підвищиться вже на 80% і буде складати від 2700 гривень. І з 1 липня 2014 року грошове забезпечення підвищиться на 100% і буде за мінімальну посаду складати від 3000 гривень. Вступити на контрактну службу можуть громадяни віком від 18 до 40 років, які мають повну середню освіту і визнані придатними до військової служби, та мають хорошу психологічну та фізичну підготовку. Термін першого контракту складає 3 роки, а наступних – вже 5. Контрактників забезпечують безкоштовним медичним обслуговуванням, безкоштовним харчуванням, службовим житлом та пільговим відпочинком у санаторіях Міністерства оборони. Військовослужбовці мають право без відриву від служби навчатися у вищих військових навчальних закладах. Для того, щоб влаштуватися на службу за контрактом, існує певний порядок. Порядок наступний. Їдете до цієї військової частини, до командира, проходите співбесіду, здаєте фізичну підготовку. Якщо командир каже, да, ви мене влаштовуєте, в мене є для вас посада, він дає вам письмову згоду, відношення. З цим відношенням кандидати приїжджають в військовий комісаріат, проходять медичну комісію. І за медичними показниками, якщо ви придатні до військової служби, ми формуємо особову справу і направляємо до тої військової частини, з якої ви прибули, для укладання контракту. Контракт укладається з Міністерством оборони через командира військової частини. Бажаючи служити за контрактом у Збройних силах України, можуть самостійно обирати посаду та частину. Перелік військових частин та посад вже є у спеціалістів Центру зайнятості та у військовому комісаріаті. Проте тим олександрійцям, які прагнуть влаштуватися на службу в Олександрії, варто подумати про іншу військову частину. Військову службу за контрактом хочуть проходити за територіальним принципом. Тобто багато олександрійців хочуть проходити військову службу за контрактом у нашій військовій частині, яка базується на території міста. Але вона не відноситься до Збройних сил, вона відноситься до внутрішніх військ МВС України, тому призив у нашу військову частину відбувається виключно командуванням військової частини. З усіх питань для призову за контрактом слід звертатися в Олександрійський військовий комісаріат, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 85, а також до Олександрійського центру зайнятості, де є вся інформація по вакантних посадах у військових частинах України.